Підбиваємо інформаційні підсумки дня. Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Візит міністра – досягнення в галузі юстиції. Децентралізаційні питання – об'єднаються чи ні? Працевлаштування ромів – програма заходів. Брудна латориця – де купатись містянам? Стало відоме ім'я нового заступника Генерального прокурора України. Про це повідомили у прес-службі ГПУ. Так, 3 липня 2019 року наказом Генерального прокурора Юрія Луценко відповідно до рекомендацій Ради прокурорів України на посаду заступника генпрокурора призначено державного радника юстиції 3-го класу Сергія Кізя. В органах прокуратури Сергій Кісь працює з 2002 року. До цього він обіймав посаду начальника департаменту організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням кримінальних правопорушень. Першим заступником голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка стане колишній голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Про це інформує Мукачев-ОНЕЦ з посиланням на власні джерела в ОДА. Нагадаємо, Сергій Гайдай – діючий депутат Мукачівської районної ради від блоку Петра Порошенка, очільник фракції БПП у районній раді. Нагадаємо, депутати Мукачівської районної ради оголошували Сергію Гайдаю недовіру, вказували на невідповідність займаній посаді, а СБУ навіть позбавила Сергія Гайдая доступу до державної таємниці. Закарпатці вже зверталися до Зеленського з питанням: невже нема нових кращих кандидатур, де обіцяне очищення влади та нові обличчя, йдеться публікації ряду закарпатських ЗМІ. На Закарпаття з робочим візитом приїхав міністр юстиції України. Завітав, аби відкрити черговий Open Space, здійснити передачу конфіскованих авто на благодійні потреби. Між тим, сходив на каву з журналістами області. Розповів медійникам про досягнення у галузі юстиції. Більше у сюжеті моїх колег. Станом на 1 липня мільйон українських дітей отримали більше 7 мільярдів гривень боргів по елементах. Міністр юстиції України каже, таких результатів вдалося домогтись в рамках ініціативи «Чужих дітей не буває». Другий пакет законопроєктів цієї ініціативи нардепи затвердили в травні минулого року. До цього способів ухилення елементів, каже, було чимало. Один з таких популярних способів – це формально безробітний боржник. Аліменщик, він не має ніякої роботи, і відповідно ми знайшли креативний спосіб працевлаштувати таких аліменщиків через суспільно корисні роботи. 40 тисяч аліменщиків були направлені на суспільно корисні роботи. 40 тисяч аліменщиків. І вони відпрацювали. Це хороший спосіб перевиховання, і саме основне, кошти, які вони заробляли, відправлялися на рахунок їхніх дітей. Ще одна новація, яка запрацювала з минулого року – питання виїзду за кордон. Якщо раніше законодавство передбачало для виїзду згоду обох батьків, то нині опікун дитини може вільно пересуватися за межами країни з своєю дитиною терміном не більше місяця. Це фактично норма, яка захистила право дитини на розвиток. Я знаю дуже багато історій, коли діти, які займалися спортом, які мали можливість виїхати за кордон навіть по обміну для вивчення мов, через ті старі норми фактично і знущання одного з батьків втрачали таку можливість. Під час зустрічі із журналістами міністр розказав не тільки про досягнення в галузі юстиції. Розкритикував закон Савченко, який був ухвалений у 2015 році. Каже, хоч закон діяв тільки 2 роки, сумна статистика вражає. Це було одне з найбільш непрофесійних, некомпетентних і небезпечних ганебних рішень українського парламенту. 16 тисяч людей випустили, злочинців. Як правило, це ті, хто вчиняли злочини в 90-ті роки насильницького характеру і мали великі терміни покарання. Станом на 1.07.2019 року, знаєте, скільки з тих осіб, яких випустили по закону Савченко, повернулося до нас в тюремну систему після вчинення нового злочину? 1157 осіб. Абсолютний рекорд було 2 доби. Один злочинець вийшов, 2 доби був на волі, вбив 2 людей, його знову. В рамках візиту міністр юстиції побував на відкритті офісу Open Space у місті Перечин. Перший такий в Ужгороді відкрили у листопаді. Такі офіси дають змогу громадянам у комфортних умовах без черг отримати найбільш популярні послуги – заяви на державну реєстрацію народження дитини, укладання чи розірвання шлюбу, зміну імені тощо. І це дійсно показало той результат і ті умови послуг для населення, якими ми на сьогодні пишаємося. І надалі ми бачимо дійсно результат цієї роботи. Ми плануємо, що в цьому році
один, а то й два open space в нашій області ще відкрити. На планах у нас місто Тячів до кінця року. І, по можливості, місто Мукачево. А найпопулярнішою послугою юстиції серед населення залишається шлюб за добу. В області з початку року такий шлюб уклало вже 155 осіб. І найприємнішою статистикою залишається кількість розлучень швидких шлюбів. А вона по Україні 0,3%. І далі в продовження теми. Стан не ідеальний, але хороший. Тобто, що потрібно поміняти, це мастила, фільтра, ремінь ГРМ, подивитися так, машина більш, сідає, їдь. Автомобіль Volkswagen конфіскований у власника за порушення митних правил України. Тепер транспортний засіб передають благодійні організації, об'єднані війною. Не буде користуватися учасник бойових дій зі Сваляви. Півроку тому чоловік потрапив у ДТП вдома, двоє діток. Потребу в автівці відчували гостро. У нього двоє дітей, тобто в нього є потреба для... щоб мати автомобіль. Це не перший автомобіль, ми вже отримували. Допомагаємо хлопцям, котрим не потрібні. А ось цей «Форд» дістанеться благодійному фонду «Допомога учасникам АТО Закарпаття». За автівкою звернулися місяць тому. Процес отримання нескладний. Достатньо написати заяву. За словами Івана Удута, автомобіль суттєво полегшує їхню роботу, адже організація допомагає демобілізованим ветеранам, які мають інвалідність, по всьому Закарпаттю. Потрібно буде нам, наприклад, із Ужгорода добиратися в Тячів на маршрутках, буде можливість транспортом виїхати і надати допомогу нашим побратимам, які її потребують. Це в частині психологічної реабілітації. Ще один легковик отримає благодійний фонд Закарпаття «Земля», а мікроавтобус «Мерседес Спринтер» поїде до Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України «Одеський». Ініціативу передачі конфіскату на потреби армії, а також волонтерським і благодійним фондам запровадили в 2014 році. Раніше і конфісковані автомобілі, і багато іншого майна просто зникало. І воно ніколи не було предметом контролю громадськості. Кожен такий автомобіль, який отримує чи то дитячий будинок, чи відповідна частина Збройних сил, він принесе користь нашим дітям і нашим військовим. До цього автівки перебували на реалізації, але за ціною, у яку їх оцінили, з аукціону не купили. Тож комісія прийняла рішення передати їх на благодійність. Це є комісія, яка складається з представників митних органів, з представників податкової та органів виконавчої служби, яка приймає рішення щодо безоплатної передачі цього майна. Ця інформація виставляється на сайт з реалізації майна. На протязі місяця приймаються відповідні заявки і, відповідно, комісія засідає, приймає рішення щодо передачі. Всі автомобілі на іноземній реєстрації, але в рамках програми нові власники можуть поставити їх на постійний облік. Однак перепродати їх не можуть. Якби вибори відбулись вже найближчою неділю, до Верховної Ради України прийшло би лише 4 партії. Такі дані рейтингів Київського міжнародного інституту соціології. Європейська солідарність Петра Порошенка – єдина політсила, рейтинги якої зростають останні 3 тижні. Про це свідчать дані і дослідження Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 10 по 30 червня. Так, якби парламентські вибори відбулися в наступну неділю, до Верховної Ради потрапили б лише 4 партії. «Слуга народу» із понад 44% голосів, «Опозиційна платформа за життя» із понад 11%, «Європейська солідарність» наростила понад 4% і нині має майже 11%. Підтримки. Партія «Голос» – 7,5%. Переважна більшість партій демонструє негативну динаміку. Втрачаючи підтримку українців, нарощення рейтингу відбулося лише у «Європейської солідарності». Всесвітньо відомий кардіохірург Василь Лазоришинець підтримав Валерія Лунченка на виборах до Верховної Ради України. Про це керівник Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова повідомив на своїй сторінці в соцмережі Facebook.
Представляти вас у Верховній Раді було б для мене великою честю. Майже 40 років я віддаю себе улюбленій професії, роблю все можливе для того, щоб українська медицина наближувалась до світових стандартів. Завжди особисто відповідаю за результати своєї роботи. Багато чого з колегами змогли досягти. Розумію, що вітчизняна медицина потребує системних змін, тому збирався до парламенту. Після подачі документів мав час на роздуми і вирішив, що слід зосередитись на своїй професійній сфері. Тому на цій діяльності найближчим часом і зосереджусь, адже тисячі пацієнтів чекають на допомогу. Саме тому я вирішив зняти з виборів свою кандидатуру, тим більше, що у нас в Хусті є гідний кандидат, який дуже багато зробив для нашого краю. Молодий, енергійний, принциповий. Він своїми справами довів, що зможе змінити життя наших земляків на краще. Це Валерій Лунченко. Йдеться в повідомленні. Обласний бюджет Закарпаття за перше півріччя перевиконувало на майже 897 тисяч гривень. Місцеві бюджети Закарпатської області виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 105,3%. Лідери перевиконання – місто Ужгород, який отримав 23 мільйони гривень понад план, Тячівський район та Виноградівські райони. Також примножили районні бюджети Тячівська об'єднана територіальна громада та Рахівський район. Аутсайдерами виконання бюджетів по Закарпаттю є Баранинська ОТГ, Вільсковецька ОТГ, Берегово, Мукачево та Полянська ОТГ. Основним питанням під час сесійного засідання Мукачівської міської ради було створення Мукачівської об'єднаної територіальної громади. Нагадаю, цьому об'єднанню передувала довга історія, адже Кабінет міністрів не відразу його погодив. Більше про хід сесії розкажуть мої колеги. 4 липня на позачерговій сесії Мукачівської міської ради єдине питання, яке розглядали, було створення Мукачівської ОТГ. Відтак було внесено зміни у структуру, штат, чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради та названо імена старост цих населених пунктів, що об'єдналися з Мукачевом. Відповідно до пункту 3 Кінцевих положень закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, статті 8 закону України про добровільне об'єднання територіальних громад та керуючись частинами 2-3 статті 25 закону про місцеве самоврядування України, Мукачівська міська рада вирішила до обрання старост на перших виборах старост Мукачівської міської ради, міської об'єднаної територіальної громади, обов'язки старости. Старостами усіх 5 сіл, що приєднались до Мукачева, стали вже колишні сільські голови. А це старости Новодавидківської, Лавківської, Павшинської, Нижньокоропецької та Шенбрунської сільських рад. Згідно закону, ми зараз перейшли, об'єдналися в об'єднану територіальну громаду, де є міський голова. Якби було об'єднання, тоді б було вибір всіх голів, які будуть, ну, ці старости всіх виборів. Ми зараз виконуємо обов'язки до виборів. Виконує обов'язки старости. Після виборів, чи я, чи хто вже там буде наступний, буде називатися староста. Також серед прийнятих рішень був і початок реорганізації сільських рад. Також цим рішенням визначено склад комісії по реорганізації, визначено форму затвердження акту передаваємо та план заходів. Прошу підтримати даний проект. Голосували ж депутати на позачерговій сесії одностайно за всі винесені на розгляд питання. За 27 проти 13 рішення прийнято. В тому числі і за затвердження статуту Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Депутат Олег Казабрід каже, в об'єднанні нічого поганого не бачить, але статут отримав на розгляд тільки ввечері перед сесією. Один лише в мене виникло запитання до міського голови і зауваження стосовно того, що ми сьогодні прийняли статут територіальної громади, об'єднаної територіальної громади міста Мукачева. Статут фактично депутати побачили лише вчора вечором. Статут це, ну, щоб ви розуміли, це дуже ґрунтовний документ. Фактично він є один з найважливіших документів для міста. Це конституція міста. І тому я думаю, що не можна було вивчити за один вечір ці всі норми, які передбачаються в статуті, і підготувати якісь пропозиції, чи зміни, чи доповнення до цього статута. А от староста села Шенбурн каже, у статуті мова йде про те, як в майбутньому будуть співіснувати села та місто. Повноваження, які має зараз сільський голова, він настає на ті повноваження і старости, тільки без права розпоряджатися коштами. Тому що у об'єднаній територіальній громаді та взагалі повинні бути кошти одні, але будуть спрямовані від дотації села як субвенція для розвитку сільського населення, села,
які будуть осідати в кошик і використовуватися тільки для села. Уже місто Мукачево не зможе розпоряджати тими коштами тільки для того села, скільки їм поступила субвенція. Загалом усі сторони цього об'єднання налаштовані оптимістично. Та якою буде співпраця надалі, покаже час. Партію тютюнових виробів, які намагалися незаконно перемістити до Угорщини, виявили прикордонники спільно з митниками у пункті пропуску Тиса. Під час поглибленого огляду мікроавтобуса «Мерседес» польської реєстрації, яким керував 31-річний румун, прикордонний наряд виявив зміни у конструктивних особливостях транспортного засобу. Його вивели з загального потоку та оглянули за застосуванням службового собаки. Чотирилапий помічник дав спрацювання на багажний відсік автомобіля і в ході перевірки у бокових сінках правоохоронці виявили 560 пачок цигарок. Як результат, мікроавтобус «Мерседес» 2002 року випуску та приховані у ньому тютюнові вироби вилучили у встановленому законодавством порядку. Старовинні підвали у центрі міста. В Ужгороді під час земляних робіт виявили тунель. Що це за підземелля і коли вони були побудовані, незабаром будуть з'ясовувати фахівці. Мої колеги також розбирали ситуації. Будівельні роботи були проведені ще в понеділок. Викопали даний котлован і наткнулися на підвальні приміщення. Підвальні приміщення – близько 60 квадратних метрів – знайшли будівельники. Якраз працювали над підготовчими роботами для залиття фундаменту. Побачили мурований підвал, одразу повідомили господарю. Роботи по зведенню торгового центру в Ужгороді наразі призупинили. Було прийнято першочергове – це зробити всі заходи щодо безпеки, щоб туди ніхто не попадав, було огорожено. Ну і питання вирішувалося, як ми маємо закрити той вхід. Тому поставили вони три блоки бетонних і засипали землею. Що ж це за підвали? Наразі чиновники та громадськість тільки здогадуються. Хтось каже, тут могли бути пивні погреби, хтось – каналізаційний колектор родом 18 століття. Підвал веде від колишньої молочарні в бік приміщення міської ради, в кінці – двері. Поки їх ніхто не відкривав, наразі вхід в минуле закритий, чекають дослідників. Будуть проводитися відповідні роботи щодо доступу туди, бо ми його засипали в зв'язку з тим, щоб туди ніхто не попав. Бо чекаємо в п'ятницю приїзд рятувальної археологічної служби, яка дасть свої заключення. Олег Боршовський каже, розмовляв з власником території. Той переконує, які б висновки археологів не були, підвальні приміщення планують зберегти та втілити в життя як ще одну родзинку міста. Національним банком України за 5 місяців 2019 року було утилізовано непридатних до обігу банкнот на загальну суму понад 23 мільярди гривень. Про це повідомили у прес-службі НБУ. Національним банком України було утилізовано непридатних до обігу банкнот в кількості 263 мільйони 600 тисяч штук. На Закарпатті СБУ провела планові антитерористичні навчання. У триденних тренуваннях, які відбулись в Мукачівському та Бергіївському районах області, в умовах максимально наближених до реальних, взяли участь регіональні підрозділи СБУ, Збройних сил, Держприкордонслужби, Нацгвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, Держспецзв'язку, представників органів державної влади та місцевого самоврядування. Метою навчань стало посилення рівня міжвідомчої взаємодії і запобігання диверсійним та терористичним загрозам на об'єктах підвищеної небезпеки та в місцях масового перебування людей. Ціни на бензин у світі виросли на 2,9% у середньому за перші три місяці 2019 року у порівнянні з попереднім кварталом. Про це повідомляє видання Bloomberg. Ціни порівняли у 61 країні. При цьому враховувалися економічні показники, згідно з якими визначали, в яких із цих країн він найдорожчий, а в яких найдешевший. Так, найдорожчий бензин у Гонконзі, там він коштує 2 долари і 20 центів за літр. Трохи менше 2 доларів він коштує в Норвегії, Нідерландах, Ізраїлі, Італії, Данії, Фінляндії, Франції, Португалії та Німеччині. Серед країн, де бензин найдешевший, лідирує Венесуела, він тут коштує 1 сота долара за літр. Далі йдуть Іран, Кувейт, Нігерія, Єгипет, Малайзія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Пакистан та Індонезія. Тим часом в Україні найбільші мережі АЗС продовжують знижувати ціни на бензин. Роздрібні ціни у найбільших мережах АЗС на бензин та дизельне пальне до 4 липня знизились на 50-70 копійок за літр. Кількість безробітних на Закарпатті у віці від 15 до 70 років у травні становила 53 700 осіб.
На підприємствах, установах та організаціях області у травні 2019-го середньооблікова кількість штатних працівників становила 152 тисячі осіб та зменшилася порівняно з квітнем на 1,7%. Зменшення даного показника спостерігається у галузі тимчасового розміщення і організації харчування на 6%, адміністративного та допоміжного обслуговування на 3%, освіти на 2,8%, у промисловості та сфері творчості, мистецтва та розваг на 1,9%. Водночас незначне збільшення середньооблікової кількості штатних працівників порівняно з квітнем зафіксовано у сфері професійної, наукової та технічної діяльності, також надання інших видів послуг. В Ужгороді говорили про проблему працевлаштування ромів. Засідання постійної робочої групи з питань соціального захисту населення відбулося в Центрі зайнятості. Обговорили план заходів реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство осіб ромської національності. Деталі зустрічі дивіться далі. В Ужгороді засідала міжвідомча робоча група з питань виконання плану заходів щодо реалізації стратегії захисту та інтеграції ромів у суспільство. Це вузьке питання. Ми з вами, я думаю, не треба вам довго це говорити, розуміємо, що всі дослідження, які були проведені з точки зору визначення проблематики, яка пов'язана з реалізацією захисту прав ромів, це перш за все у нас є проблема, яка пов'язана з відсутністю документів, а якщо відсутні документи, ми розуміємо, що дуже складно, потім ми говоримо про те, що ми маємо забезпечувати їхні права. В Центрі зайнятості Закарпаття розповідають, щодня вдосконалюють свої навики роботи в працевлаштуванні ромів. Станом на липень мають статус безробітного 55 осіб. Професійне навчання пройшло 4 людини, 67 отримали профорієнтаційні послуги. В загальному на обліку перебуває більше 200 осіб, а майже 150 працевлаштовані. Робота тут системна, бо це тільки один вектор працевлаштування йде. І ви бачите, що у нас на вулицях нашого міста часто можна бачити їх представників, які зайняті роботою. Але це перед цим клопітка праця. Я скажу, що навіть сьогодні, якщо протягом цього року до нас за сприянням у працевлаштуванні звернулося десь біля 70 ромів, то відсотків 20 вони вже працевлаштовані. Відсутність документів, що посвідчують особу, відсутність освіти, дискримінація – це далеко не єдині проблеми, з якими стикаються представники ромської національності під час працевлаштування. Тому працювати потрібно, переконують лідери ромських громад. Скажу вам відверто, відсотків 70-80 – це люди не працевлаштовані. Дуже велика кількість людей не працевлаштовані. Я вірю, що лише таким методом, тобто коли держава зацікавлена працевлаштувати ромів, щоб менше проблем було з ромами, щоб це соціальне становище покращилося. І тому я гадаю, що такі зустрічі повинні бути. Приїхали на засідання робочі групи з різних куточків України. Розказали про проблеми, з якими стикаються, а також про шляхи вирішення. За підсумками робочої наради, кращі практики регіонів будуть описані та імплементовані в діяльність. Фахівці Закарпатської митниці ДФС інформують громадян та подорожуючих за кордон про збільшення пасажиропотоку та транспорту до країн ЄС на митних пунктах пропуску в зоні діяльності митниці упродовж останніх місяців. Це зумовлено як збільшенням автобусних рейсів, так і туристичним сезоном, який особливо популярний влітку під час відпусток. У відомстві звертають увагу, що процедура митного огляду, зокрема великих пасажирських автобусів, потребує дотримання вимог, встановлених митним законодавством, що може впливати на розклад прибуття громадян до країн ЄС, які мають квитки на інші види транспорту. Тож митники радять громадянам правильно планувати свій час для подорожі через митний кордон України, врахувавши проходження митного контролю, а також обирати найбільш вигідний для цього рейс автобусу та митний пункт пропуску. Щорічно в країнах Європейського бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я тонуть 1400 дітей. Такі дані оприлюднив ООН. Утоплення входить в десятку основних причин смерті дітей та молодих людей. Більше половини усіх потопельників – особи віком від 25 років. Найбільшому ризику піддаються діти у віці до 5 років. В організації нагадують про запобіжні заходи на воді, закликають не залишати дітей без дорослих у басейнах, озерах та річках. Сонце, річка і кишкова паличка. Днями у соцмережах почали поширювати інформацію, нібито в Латороці, де щодня відпочивають десятки мукачівців, виявили перевищення рівня індексу лактопозитивної кишкової палички. У Мукачівській міськрайонній санепідемстанції цю інформацію заперечили, однак відвідувати так звані мукачівські пляжі все ж не радять.
Купальний сезон у Мукачеві розпочався ще на початку червня. Щороку стартом спеки, не звертаючи уваги на жодні застереження та заборони, містяни заполоняють неофіційні пляжі вздовж річки Латуриця. Постоянно, можу сказати, вільний час, значить постійно йдемо, загораємо, трохи мочимося. Ну, коротше, взяли перекус, посиділи, все вже природа, подихати. Купатися можна, страшного в тому нічого нема, але люди ходять і добре. Треба десь прятатись від сонця. Мукачівці кажуть, на міських пляжах почувають себе комфортно. Тут тихо, просторо та ще й можна непогано зекономити. На відміну від відвідування басейнів, де щоразу потрібно викласти 100-200 гривень, на річку витрачаєш хіба що час. Тут дуже комфортно відпочивається, по-домашньому, як то кажуть, як вдома. Як то ніби виходиш десь поблизості і якби... Відпочивається добре, комфортно. Як тільки хороша погода, так і йдемо одразу відпочивати до сонця, тому що цінити треба кожен момент. Однак спокій мукачівців порушила нещодавна інформація про лактопозитивну кишкову паличку, яку нібито було виявлено в Латуриці. Контакт із зараженою водою вкрай небезпечний для людей. Серед ймовірних наслідків купання у такій воді можуть бути кишково-шлункові розлади, діарея, гастроентерит, а в окремих випадках, особливо у дітей, менінгіт. Щоб дізнатися, чи справді вода небезпечна, наша знімальна група звернулася у Мукачівську міськрайонну санітарно-епідеміологічну станцію. Далі пряма мова. За результатами лабораторних досліджень на початку року у нас не виявлено відхилень від санітарно-гігієнічних вимог. Вода йшла вся у нас стандартна. Ми відбираємо. Зараз літній період ми відбираємо щотижня воду. От, і в нас відповідає вимогам санітарно-гігієнічних вимог. Вся водичка. Втім, попри негативний результат дослідження, працівники санепідемстанції купатися на таких пляжах все ж не радять. Всім відомо, у Мукачеві немає жодної офіційної відпочинкової зони, тож гарантувати безпеку для життя і здоров'я під час такого дозвілля містянам не може ніхто. У нас в місті Мукачеві і Мукачевському районі пляжів, яких законних, щоб мали статус пляжа, немає. Контроль ведемо, тому що ми також проводимо відбір проб води на холєру. Це кожного тижня, зараз літній період, тим більше. Так що нічого не було, у нас все не виявлено. Варто додати, створити офіційний пляж з усіма необхідними умовами для безпечного відпочинку містян влада обіцяла ще у 2017 році. Від обіцянок до дій справа, як бачимо, так і не дійшла. Тим часом мукачівці й надалі продовжують рятуватися від спеки у місцях максимально небезпечних для здоров'я та навіть життя. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Гроші є, доріг нема. Коли чекати на ремонт? Підготовка до виборів ОВК працюють. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось у наступних випусках.